Тихо! Не шуметь была команда. Так, друзья, всем привет! Получили посылку от подписчика. И я себе купил электрошуруповерт. Я его еще не бачив, сейчас будем распечатывать, дивиться, что. И также сейчас расскажу, как подписчик мне подарил сварку бартером на мясо, смалец и сало. Поехали! И также вам покажу для смальца, что мы заказали. Но то уже позже. Тут, короче, яка предыстория. Звони мені, його зовуть Валера. Він мені літом дзвонив. Він продає електроінструмент, ну, як я поняв, со склада. І сам він робить на Барабашова. Якщо я не ошибаюсь, я можу ошибатися, ну, вроді би, оттуда. З оптових складів, короче. У нього інструменти саме-саме дешево. Я вже пробивав, шукав, дивився. Дійсно, він каже, навіть шуруповерт, який ти взяв, подивися, ти таких цін не знайдеш. Я шуруповерт купляв, у нього заказав на батареї, подивився ціни, так, дійсно, ціна, ну, ціна просто супер. Ціна дуже хороша. І він каже, що я тобі від себе даю сварку, дарю сварку від себе. Єдине каже, що якщо по можливості, як будеш вирізати нову партію тюленів, ну, прийшлеш від себе там сало, кусок м'яса і смальцю даш. Я кажу, хорошо. І я йому на карту відправив за шуруповерт, який я собі купляю, а він мені заодно і вислав свою сварку. Отак все вийшло. А по ідеї, я в нього не думав брати шуруповерт. Я ходив тут, а дивився, ну, по-моєму, у нас тут самий-самий такий более-менее на 20... На 24 чи на 25 вольт. В районі 5000, да, як ми дивились? 5-6. Да. А у нього я купив за 2400 шуруповерт. Так, дивимося. Це, я так розумію, шуруповерт. А це його подарочна сварка мені. Бо в мене сварки погоріли, він каже, потестіруєш з дядь Саней, повариш з дядь Саней. І подивися, яка сварка, каже, ви ж варите там ангар, у вас там дві згоріло, да, в мене дві згоріло, одна осталась маленька. І каже, подивися, яка, і потім скажеш. Ну, каже, або на каналі покажеш, ти ж будеш показувати ангар. Я кажу, ну да. Ну, а це я вирішив показати, як прийшла посилка, який шуруповерт, яка сварка. І так далі. Ого, кабеля такі. Ого, кабель. Кабель в діаметрі десь 15 мм. Один на 25 мм квадратних. Ого, кабеля які товсті. Ну, у мене теж сварки, і багато нових було, але таких товстих кабелей не було. Ого, ну так, да, чим товще кабель, тим краще. Це, друзі, не реклама. Це показую, а потім потестуємо. І також спробуємо поварити, після розпечатки поварити цією сваркою і покрутити цим шуруповертом. Ну, це все понятно. Ого, яка сварка. Плазма. Оце, друзі, просто він мені від себе подарив на ангар. В обмін. Ну, як в обмін, каже, даш від себе. Ну, чого не соглашатися? Ви б согласились на моєму місці? Я думаю, так. Да. Думаю, буду вирізати, що мені важко йому відправити від себе сало, м'ясо та смалець. Тим більше смальця, Віка, зараз смалець у нас беруть, ну, беруть із чимось. Тобто, сам смалець, допустимо, заказати у нас літрову банку смальця, воно почта дорого бере. А так заказує хтось, допустимо, любий там ножик, який йому треба. І каже, і дві баночки смальця. І також просять смалець в місті з вижарками. І Віка почала топити смалець в місті з вижарками.
Ну, это я сейчас подробно расскажу. Так что, Валера, тебе напишешь, який смалець білий чи вместе с выжарками, який ты любишь. Ну, сварка, конечно, габариты сварки здоровые. Сварка плазма. Ну что, сварка как сварка. Ключи выключил. Надо ее тестировать. Подивиться. Это, я так понимаю, хорошие будут моща в этой сварке. Это то, что касается подарка. Мы сейчас проверим его в деле. Подключим, поварим. Ну а это то, что я купил. Заказав у нього. Я хотів ще ципки заказати на бензопилу. Він каже, у нас розходників нема, тільки бензо і електроінструмент. Каже, ну, тобто, інструмент заказав і все. Фірма Ельпром. Ельпром, кстати, в мене і моя паркетка. Коли я тестував генератор, паркетка Ельпром одна. У мене ще перед цим була Ельпром. Оце ці паркетки, що в мене, що я нею тільки не пиляю, здорова. Что 2,7 кВт, ей уже лет, наверное, в районе 8, может даже и больше. Вот такой Ельпром, вот такой шуруповерт, чик, чик, сейчас проверим. Это батарея, я так понимаю, на 24 вольта. Це зарядне устройство для цих батарей. А, це отак, наверное, ось. А, угу, і все. Зарядне устройство. Я чого собі, бо мені багато із підписчиків писало, що Стас, візьми собі електрошуруповерт. Ну, навіть профліс крутить мені в бруски, кришу на ангарі, стіни крутить, усе, і тягаєш з цими проводами. Ми на роботу раніше брали з проводами, тому що, ну, вони довше ходять. А то сяде, то ще щось. А це ж вдома, що мені, зарядив, поки є світ. Світа нема, займається крути далі. Патрон металічний, що мене удивляє, а не пластмасовий, як везде. Такий з хорошим зацепом. Сіла батарея чи що? Да, батарея сіла. Сівші батареї, воно ще ж холодно. А, та тут взагалі конденс. А, це ось показує зарядку. Нажимаєш, що вона вже сівша. Ось. Да, батареї сівші. Зараз другу провіримо. Як знімати? Якісь кнопочки, наверно, ж нажимаємо. А, ось, отак. О! Елементарно. Другу батарею проверяем. Це туда круто. Проверяем батареи на индикаторе. То же самое. Сивша батарея. Так, як тут? Ага. Сейчас я их позаряжаю. И потом, друзья, протестируем. Также кому надо, любий електроінструмент, бензоінструмент. Бетономішалки в нього немає, я спрашиваю, бетономішалки, він каже, нема. Тільки електро- і бензоінструмент. Ціни в нього дуже-дуже приятні. Ну, понятно, це ж не магазин, це з перших рук. Як він їх, откуда бере, я не вникав, невдобно спрашивати, откуда в тебе скільки інструмента і по таким цінам. Ну, це вже його, якби... бізнес, я туди не лізу, не спрашую, воно мені не треба. Я своє заказав, чи довольний я? Ну, поки ось подивився, довольний. Зараз зарядю, попробую покрутити саморези в метал, допустимо. І скажу потім. І також поварим сварку. Сварка на вид супер. Зараз попробую її в ділі, теж скажу свої відзиви. Ну, а так, кому треба який-либо інструмент, ось я собі лично купив. Заказав у нього. По цінам я дуже довольний. По цінам. По ділу. Потім покажу, як будемо вже робити. Крутить профліс. А це лампа, щоб бачив.
хорошее дело. А це що? Два. Три. Ладно, розберемося, що це за два, три. Ну, ось отакий шурик. Ельпром. Ельпром непогана фірма. Понятно, що Китай, ну, видать, Китай заводський, бо в нас Ельпром були раніше сварки на роботі. Ми, як я робив, іменно займалися ангарами, складами, металоконструкціями, железобетонними конструкціями, ми інструменти купляли багато. І воно було як розходник. Тобто приходить, місяць пройшов, вже щось нове, щось запороло, щось поламало, щось упало. Постоянно міняли. І я, ну, в основному брали Китай, ніхто хорошого не брав, брали Китай, ну, брали часто. І от я пам'ятаю, Ельпром зависав в нас саме-саме довше. У нас була здорова болгарка ельпромовська, теж ж така сама з цвітом, сіренька. У мене паркетка, це паркетка ще, я не пам'ятаю, ми ще десь чи на Волчанське робили якийсь склад, і що там дерево треба було багато пиляти, і я туди купив, і так уже скільки год. І я ще навіть диск там не міняв. Пиляємо на її дрова і все підряд. Іменно. Ельпром непогана фірма. Це Китай, ну, заводський Китай, я так розумію. Ну, а може я ошибаюсь, може і не Китай. Ну, я не знаю, хто производить. Ельпром. Може це, ну, все то на нашому. На українському. Ну, хай видно буде. Так, що тут ще йде? Ну, коротше, отакий, друзі, діла. Купив довольний. Валера, спасибо тобі, все получив. Шурик зараз будемо тестувати, покажу. Сварку теж спасибо тобі. За нами не заржаві. Будемо брати і зразу одним гамузом, щоб і м'ясо, і сало, і смалець. Все тобі відправимо. Спасибо. І також по смальцю покажу. Це зараз поставлю на зарядку все. Чемоданчик такий хороший. Зараз я позаряджаю все это і батареї положу, я так розумію, в теплі. Хай вони лежать лучше в мене вдома в теплі. Щоб не на морозі, не де нічого. Вони ж, видно, показує, що сівша. Так. По смальцю. Значить, почали в нас брати обичний отакий смалець. Ну, як я перший раз показав, що ми продаємо смалець. Це Віка витаплює із наших обрізків внутрішнього смальця, внутрішнього жира, тому що багато його, ну, ми убрали почти 20 штук і багато насобиралося. І щоб воно не переводилось, ми все пережарюємо, ну не ми, Віка пережарює і все розлива в банки. Ілі в півлітрові баночки, ілі в літрові баночки. Також... А, ціна 100 гривень. Як пішов у нас спрос на смалець, ми почали заказувати отакі от відра нові. І далі штампуємо, наливаємо. О, нові відра, все розливаємо. І відправляємо нашим підписчикам. Бо хтось писав, відра віддільно треба проплачувати. Це все ми стараємося запечатати у свої... Ми взяли 100 відр. Запечатати у свої ящики. Ну, от хтось заказав, допустим, і, к примеру, два смальця, ну я от показую, які є закази, два ножа, він ножи собі заказує і заодно каже, киньте смалець. Ми в коробочку це все запечатали, замотали кульочком, закрутили, завертіли, наклейку, Віка создала посилку, на почту відправили і все. Людина получав, заплатив за посилку, ну там смотриш, яке розстояння. І получає свої ножі, і получається смалець, він взяв, не платив за смалець. Понятно, що якщо банку смальця взяти по почті, то воно особо і смисла нема. Тобто отак. Ну, ножі є всі. Правда, що жовті, неізвісно, будуть далі чи ні. А так все є в наличі. І кому треба, дзвоніть. Отправимо вам фотографію, там ціла батарея ножів мусатів. Дивитесь, номера. Внизу ціни і вибираєте, який вам треба, потім заказуєте, теж відправляємо новою почтою. Так, хороше діло, світа не буде, чик-чик.
Ну и сейчас. И неизвестное какое напряжение, но я думаю, яке б не було, пробувати надо. Так. Ставим свою плазморезку. Да, провода, конечно. Так, маса. Тут и показано внизу. Где масу включать? А маса. А це держатель. А так. Есть, есть. Теперь. Так. Так. Ну тут на всю не надо, поставим 100. 160. Вот так. Попробуем. Все позапилювалось, давно уже не робили. Ого. От дивіться, тільки почав варити. Не на середнє, можна сказати, положення. Ні, більше, ніж на середнє. І зразу пропалює. Покажи, Вік, пропалює дирки. Це в нас напряження, ну так сказати. Хто в Україні, той знає, що напряження не дуже. І дивіться, як шмали. Зараз на всю попробую. Шмали дуже хорошо. Тобто, должно варити, по ідеї, пропікати. І труби хороші. Це квадрат 2 мм. Ну я взяв, спеціально розрізав. Це положення на всю. Взяв вдоль, розрізав. Понятно, що вона варитиме хорошо, тому що тока хватає, всього хватає, вона, тобто, заварить метал чітко і хорошо. Моя сварка маленька, якою ми теж довольні, ну вона в неї такого немає. Вона так не варить. Ну хоча ми варимо неї нормально, все. Ну тепер, звісно, цієї будемо тільки радуватися. Це по такою сваркою. Як дядь Саня варив самі стойки до металічної закладної. Каже, ну не вистачає сварки, не вистачає, щоб хорошо прогріти. Оця була б зараз би то, що треба іменно для стойової труби на закладну. Ну ми то їх вже поварили, вони всі стоять просто. Я якщо чесно, в шокі. От дивіться. Просто шмали, я навіть не нагріваю, просто веду електрод і все. Приривається. А ну попробуй просто зараз щось зварити в кучку. Ну отак ось метал зараз в кучу попробую. Ну якщо варити в кучу, це мені дуже багато.
напруги. И то пропекає. Надо ще менше ставить. 120, наверное, на центральне положення. Пропекає повністю метал все равно. І то це пластина 3 мм, а це 2 мм. Ну, тобто звичайний метал, з яким ми в основному і робимо. Ну, вдома, в домашніх условиях. Да, пече вона хорошо. І то це багато. Зараз поставлю взагалі на четверочку. Ну, дуже багато. Я ж чувствую, що багато. Я не заварю. Мені треба менше тока. Ага. Ну ось более-менее варену можна додати на 4,5, я думаю, буде то, що треба. Тобто сварка шмаляхає хорошо, я думаю, хто в сварках розуміє, той знає. Ну що, варить хорошо, де багато було пропалює, прям наскрізь на углу профіля. А так варить, да. Ну, Валера, сварка, я дуже довольний, сварка мені для дому. Для іменно наших повсякденних нужд просто з головою їх хватить. Ну, понятно, будемо берегти, не так, що тяп-ляп. Спасибо, Валерка. Дуже хорошо. Так що кому треба, друзі, заказуйте інструмент у Валери, не пожалійте. І так же зараз давайте зразу, не відходя від каси, провіримо шуруповерт. Там батарею я поставив на зарядку, вона не дуже, ну трошки підзарядила. Зараз спробуємо, що воно покаже. Крутим пару саморезів у этот, в метал. Сейчас саморезы. Саморезы, саморезочки. Ось вот таких пару штук саморезів. Ті, що ми крутим в метал. В труби везде. І попробуємо їх крутити. Зараз я біту візьму. Спрашували за Борьку, що Аська щенят у неї нема. Хто його знає? Він її покривав уже неоднократно. І зараз ось опять у неї підходить очередний загул. Я думаю, проблема вся не в Аське, а в Борі. Боря, походу, безплодний. Ілі зимою одморозив свої горіхи, щоб получився безплодний. Ілі ще ж. Ну, то й в Борі проблема. Можна, у нас є знайомий, він у нас бере м'ясо. Він каже, приведіть Аську, як буде гуляти, покрим її алабай. В нього алабай здоровий, кабель хороший. Ну, не знаю, не хочеться, а то возиться. Бігають, охраняють та й охраняють. А возить Аську кудись, потім Боря її по запаху може не прийняти. Чи... Так, батарея трошки зарядилася. Зараз будемо пробувати. Ну, ще красна горіла, тобто вона не... Їй би ще, звісно, заряджатися, сильно їх садити не можна поки. Ну, спробувати то треба. Це що у нас? А, це скоростя. Так. Ага, мощат такий хороший. Ha ha!
Пробуем крутить у металл. Металл 3 мм, а эта пластина 3 мм. Так, сейчас брусочек возьму. Якийсь. Вот так. Круто. У металл круто. И це батарея не заряжена. Не дозаряжена. Ну, вона тільки почала заряджатися. Аж даже прокручує. До кінця вкручую, а воно прокручує. О. Ну і попробуємо, типа нам треба крутити профліст. Ну це взагалі, я думаю, ні о чому. От профліст. Прикрутим. Так, а це я одірву. Ага, вже не одірву, так? Ого. Ой, йо-маю, оце. Треба викрутити один. Це провірили. А тепер типа крутим профліст. А думаю, що воно якось себе. У мене біта тут забита. Стружкою. Це саме хуже. Воно на магніті прилипло і не відпадає. Ну от, положив я профліст. Та ну даже і не напрягається, якщо чесно. Даже не напрягається ось. І то це ж саморези по металу. Якщо були по дереву, для профліста по дереву це широкою різьбою, воно швидко. А це ж по металу у мене эти. Ну да. Хороша вещь. Профліст крутить на стіни, на кришу, то що треба. І не знаю, як в товстий метал, допустим, якщо 3-4 мм метал товщиною. Ой, кажу 3-4, якщо 4 і більше, то як воно себе поведе, якщо так саморез за саморезом, неізвісно. Ну потім як повністю позаряджую все, то потім покажу, як будемо ще докручувати на ангарі. Я потім на ангарі теж будемо проводити тест, драйв, так сказати. Іменно на самому ангарі. Ну, а так показав первоначальну. Все воно робить, все показує себе хорошо, а там будемо вже наблюдати. Ну, хороша штука, звісно. На зарядку поставити. Батареї, хай заряджається. Зараз все вдома днесу, щоб було тепло. А, і підкручувати все назад треба, так? Да? Так, так, друзі. Ну що тоді, всім спасибо за внимание. Кому треба електроінструмент по хорошим цінам, дійсно по хорошим цінам, оставлю в коментарях, закріплю під відео, дзвоніть, зовуть його Валерій. Набирайте кому що треба, консультуйтесь, він вам посоветує, вийшла вам новою почтою, беріть і пользуйтесь. Це не реклама, там хтось подумав, та це реклама. Ні, це людина предложила мені сама сварку,
І сам і то він не мені позвонив, позвонив Віки, на Віки номер, бо я оставляю Віки номер постійно, там по саву, м'ясу, ножам. Він їй позвонив, що хочу вам відправити сварку, так і так, а там по можливості дасте мені сало, м'ясо та смальцю, якщо буде така можливість. А потім вже я заказав, кажу, а що є? Він, та є, і те. Ну я там ще хотів бетономішалку. Він каже, бетономішалки немає. І думаю, що мені? Ну, звісно, шуруповерт. Шуруповерт я ходив, присматривав, ну, а тут вже його і купив. Шуруповерт мені треба для домашніх діл. Світ відключив, завжди є, що відкрутив, закрутив. І від генератора можна заряджати. Ну, взагалі заряджати, як світ є. А так, коротше так, зараз все пооткручую назад. Всім, друзі, спасибо. Що дивилися цей ролик, не забувайте хвостики вверх або хвостик вниз, якщо діарея в поросят, у них униз сідає. А якщо все хороше настроєння, хвостик вверх. Всім пока!